У Харкові повідомили про підозру працівниці комунального підприємства. За відомостями облпрокуратури, начальницю дільниці КП підозрюють у вбивстві підлітка через необережність. Жінка надала вказівку будівникам спортмайданчика не закріплювати на ґрунті ворота для міні-футболу. Пізніше сказала працівникам КП занести ці ворота на територію модульного містечка для переселенців та знов не закріплювати їх. Наслідок цього під час гри у футбол загинув підліток. Нагадаємо, за цією справою вже повідомили про підозру депутатам міськради та директору будівельної фірми. Того дня харків'янка Людмила перебувала у власній квартирі. Згадує, раптом її та інших мешканців попросили покинути будинок, мовляв, через витік газу. Всі перепугались, міліція була тут. Об'являли в громкоговоритель, що освобождаєте всі квартири, виходите на вулицю. Всі повискакували. Згодом людям повідомили страшнішу новину. Їхню 64-річну сусідку задушили. У скоєному зізнався її чоловік. Розповів, що зробив це через ревнощі. На кухні на підлозі виявлено труп 64-річної літньої жінки. Поряд із нею знаходився її чоловік віком 63 роки. На тілі жінки виявлено сліди насильницької смерті у вигляді синців та садин на шиї. Поліцейським пенсіонер розповів, що власноруч задушив власну дружину, а потім вирішив покінчити життя самогубством. Спочатку намагався перерізати собі вени, а потім відкрив газові конфорки. Тіло жінки знайшли діти подружжя, коли вирішили перевірити, чому матір не виходить на зв'язок. Тоді й перекрили газ. Вибуху, який міг призвести до фатальних наслідків, вдалося уникнути. Пізніше фахівці перевірили газові комунікації, але несправностей не виявили. Утечек газу не обнаружено. Газоснабження по даному адресу не було прекращено. Про пенсіонера, який зізнався у вбивстві, сусіди відгукуються негативно. Кажуть, що він дійсно ревнував жінку протягом життя. Відомо, що під час карантину чоловік перебував вдома. До того працював охоронцем у дитячому садку. Жінка була бухгалтером у міськвиконкомі, говорять сусіди. Кошмар. Він больний. Він не пройде, щоб не обругати чоловіка. Мене матюкало. Ну разве так можна? Всіх обматерить, всіх обругає, наплюють на всіх. А ми ще їй говорили, що жені, я ще їй в прошлому году сказала, говорю, передайте своєму мужу, що якщо він буде нас оскорблять, ми напишемо заявлення в поліцію. За умисне вбивство пенсіонеру загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Найближчим часом йому обиратимуть запобіжний захід. Артем Листопад та Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив». Під час пандемії в Україні зафіксовано 19 706 випадків COVID-19. Від ускладнень коронавірусної хвороби померли 579 людини. Серед них переважають громадяни віком від 50 років. У той же час 6227 пацієнтів одужали. Як повідомляє прес-служба Міністерства охорони здоров'я, за минулу добу 20 травня в Україні на COVID-19 захворіли 476 людей. 15 померли від ускладнень, 272 недугу подолали. Таким чином захворілих майже вдвічі більше за тих, хто одужав. За останню добу найбільша кількість підтверджених випадків коронавірусної хвороби зареєстрована в Рівненській області – 70, Київській – 55, Чернівецькій – 46 та місті Київ – 65. За останню добу у регіоні лабораторно підтвердили 16 випадків COVID-19. Хворобу виявили у мешканців Харкова, Вовчанського, Золочівського, Чугуївського та Харківського районів. Як повідомив глава облдержадміністрації Олексій Кучер, летальних випадків за останню добу немає. 24 особи недугу подолали. Тож кількість тих, хто одужав, у півтора рази більша від захворілих. За весь період пандемії в області зареєстрували 1406 підозр на COVID-19, із них 4 за останню добу. 32 людини померли. 249 одужали. У
жовтий пластик та метал, у блакитний папір та поліетилен, у зелений скло. Ось такі контейнери для роздільного збору відходів встановили у Шевченківському районі. Куди далі направляється сміття та чи сортують його харків'яни, розповімо далі. Ельвіра Фірсова мешкає у будинку на проспекті Перемоги, 66Н. Розповідає, вже півтора роки сортує сміття. Тому дуже зраділа новим контейнерам, адже відходи тепер можна викидати поруч із будинком. Метал. А куди ми метал вибрасуємо? Метал. Стой? Ні. Ні. От туди. Ось сюди. Ельвіра із синами Петром та Захаром разом сортують сміття. Харків'янка додає, що для дітей це справжня гра. И когда привезли эти баки, я, честно, я прыгала дома от радости. У меня как раз скопилось очень много отсортированного мусора. Я пришла сюда и начала сортировать. Перші контейнери для роздільного збору відходів з'явилися в Шевченківському районі. Пілотний проєкт запустили з метою поліпшення екологічної ситуації та розвитку системи поводження із сміттям, кажуть у районі адміністрації. Молоді люди, які проживають в цих домах, сьогодні привчають своїх дітей. Тобто ми бачимо, як діти виходять, как бы пытаются сортировать мусор, отдельно бумагу, отдельно пластик, отдельно стекло, отдельно бытовой мусор. После того, как мы подведем итоги в этом микрорайоне, мы пойдем в следующие микрорайоны и со временем закончим эксперимент на территории района и перейдем, наверное, на весь город в целом. Мы провели соцопрос среди жителей, который показал, что 89% жителей готовы сортировать отходы. Опрос показал, что возрастная группа от 25 до 40 лет больше всего заинтересована в сортировке отходов. Дальше идет спад возрастной. Директор КП «Муніципальна компанія поводження з відходами» Юрій Суярко зазначає, триває будівництво Дергачівського полігону, де функціонуватиме сортувальна лінія. Коли по всьому місту встановлять нові контейнери, відходи туди направлятимуть на переробку. У нас було несколько вивозів уже. Ми вже проаналізували. У нас є договор з компанією, яка осуществляє досортировку відходів. То, що у нас не ресурсоцінне, ми захоронюємо. То, що у нас підлежить продажі, компанія у нас викупає. Гроші з продажу відходів йдуть на господарську діяльність підприємства, зазначає Юрій Суярко. Наразі вивіз сміття КП здійснює безкоштовно. Це йде експеримент, і ще непонятно, як це все тарифіцировать. І щоб зрозуміти рівень доходності даного мероприятия, чтобы понять, сколько мы все-таки сможем получить денег из тех ресурсоценных материалов, которые будут там отобраны. Вот. Мы уже потом сможем посчитать, каким образом мы можем экономически сделать и для людей более выгодным раздельно собирать мусор. Найближчим часом нові контейнери з'являться в мікрорайонах Олексіївки та Павлового поля. Василиса Степаненко та Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив».Харківські рятувальники тестують нову пожежну техніку. Як повідомили у ДСНС, від уряду Китайської Народної Республіки передали спеціальний гідравлічний автопідіймач на базі вантажного автомобіля Mercedes-Benz. Машину можна використовувати для аварійно-рятувальних робіт на висоті до 50 метрів. Рятувальники тестують нову техніку на вулицях та у дворах міста, аби вивчити особливості маневрування та визначити місця, найбільш придатні для бойового розгортання. З 18 травня і до 1 вересня водії мають об'їжджати Московський проспект на ділянці від вулиці Богдана Хмельницького до гімназійної набережної, бо тут, як ви бачите, ведуться ремонтні роботи. Через ремонт у місті утворилися неабиякі затори та тягнучки, які випробовують на міцність нерви сотень водіїв. Керманичі розповідають, найгірша ситуація утворилася на Московському проспекті, вулицях Шевченка, Шота Руставелі та проспекті Гагаріна. Клопоту додає і те, що паралельно проводиться ремонт трамвайного переїзду на перехресті вулиць Плехановської та Молочної. Тож водії опинилися перед вибором – чекати у заторі або намагатися схитрувати. Ой, да, дворами. Тільки так. Об'їжджали вже? Об'їжджали, але дороги нету. Плохая дорога, лучше постоять в пробке. Честно, я не знаю, как быстро. Просто надо ждать, потерпеть. Так, по-другому нету. Потому что если по-другому, это будет под закон. Это не будет закон, так если будем по-другому. Більш за все, нарікають у питанні, обурює те, що ремонт розпочали після послаблення карантину, коли в центр стало їхати набагато більше людей, а підземка працювати ще не почала.
Я думаю, так не надо в это время карантин. Если можно ждать хотя бы после карантина. Карантин плюс ремонт, плюс мы ждем на дорогах. Тож ті, хто мав таку можливість, замінили чотирьохколісний транспорт на двоколісний. І зізнаються, це значно економить час та нерви. Да, в пробках швидше їдеш. Так що, це нормально для міста транспортний сервіс. За інформацією Харківського антикорупційного центру, гроші на продовження реконструкції проспекту виділили у квітні. Виділяли в 2017 році на ділянку від Майдану Конституції до Богдана Хмельницького вулиці. Спочатку планували, що витратять 95 мільйонів гривень, але витратили всього 51,5 мільйони. Зменшили обсяги закупівлі, щоб в 2020 році, я так розумію, доробити і виділили. Але зараз 145. У мерії, в свою чергу, запевнили, через карантин і так відкладали ремонт на Московському проспекті. Проте є строки, які порушувати не можна. Тож тепер водії чекають осені, тоді закінчиться ремонт і можна буде протестувати новеньке покриття. Світлана Гічиніна, Євген Шинкаренко, Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив». Для харківських школярів провели віртуальну екскурсію. Десятикласники школи номер 119 в онлайн-режимі відвідали Харківобленерго. Як розповіли на підприємстві, дітей цікавило, яка протяжність лінії електропередач, як правильно себе вести біля енергоостаткування та чи були смертельні випадки ураження струмом. Працівників кол-центру диспетчерської служби обленерго старшокласники просили розповісти про найбільш цікаві дзвінки від громадян. Також в онлайн-екскурсії взяли участь викладачі НТУ ХПІ, які розповіли про підготовку кадрів для енергетичної галузі. Діти мали змогу завітати онлайн до центрально-диспетчерської служби, до серця нашого товариства, також до кол-центру, до голосу нашого товариства. І мали змогу ближче познайомитися з роботою енергетиків. Ми дізналися про професію енергетика, можна сказати, зсередини. Побачили усі нюанси, можливо, хтось зацікавився цією професією. Також ми побачили роботу кол-центру, і особисто для мене це було дуже цікавим. Нещодавно ось тут, у театрі юного глядача, розгорівся зовсім не дитячий конфлікт. Незадовго до карантину було призначено нового директора, дії якого нібито вже не влаштовують артистів. Як таке могло статися за умови відсутності репетицій та вистав? Спробуємо дізнатися. У 2016 році, згідно з законом України, ухвалили рішення впровадити контрактну форму роботи в галузі культури. З кожним працівником театру від актора до механіка сцени має укладатися договір. По закінченню дії контракту співробітник установи має проходити конкурс, підтверджувати свої професійні навички перед комісією, після чого з кожною окремою людиною або укладуть новий контракт, або ні. Один законний путь – це приостановлення контракту з последствием того, що ми йдемо всі на комісію, проходимо конкурс і знову поступаємо, служимо нашому театру. Другий законний путь – це автоматичне продлення нашого контракту. Саме через існування двох шляхів у цьому законі стався розкол у творчому колективі, стверджують артисти Харківського театру юного глядача. У багатьох закінчуються контракти, і нова директорка установи Тетяна Цвілая заявила, всі мають пройти конкурсний відбір. До початку виходу на карантин уже ситуація в країні і в театрах була дуже тяжела. І зарплати вже виплачувалися не в повному об'ємі. Людям просто не було фізично навіть грошей доїхати до театру. Були такі випадки, коли люди пішком приходили в театр і працювали. Ми готові працювати і відстоювати, і не залишати наших дітей, зрителів без спектаклі. Після цього з ними, значить, ось так ми звертаємося, не продовжуємо контракт, відправляємо на конкурс. В том году я проходила же такой же конкурс, только с другим директором, который нам клятвенно обещал о том, что в этом году будет просто автоматическое продление контракта. Но пришел другой директор, и мы оказываемся в той же ситуации, в том же нервном состоянии. Заслужена артистка України Ольга Двойченкова віддала театрові майже 40 років. Каже, конкурсу не боїться, але не розуміє його доцільність під час карантину та напередодні 100-річного ювілею театру. Адже святкова програма вже затверджена саме зі сформованою акторською трупою. Ми просто взиваємо ко всім
и властям, и адвокатам, и юристам, как нам себя защитить. То есть у руководителя понятно, у него законы, за ним работодатели, облсовет, там, все, кто его поставил на это место, он полностью, так сказать, у него все в руках, все рычаги, у нас нет ничего. Натомість директорка театру Тетяна Цвілая запевняє, вона впевнена, що всі артисти гідно пройдуть комісію і залишаться на своїх робочих місцях. Ці конкурси проводилися щороку. Навесні відбувся конкурс, ми взяли двох талановитих артистів до складу театру. Ці конкурси проводяться постійно. Я просто розумію, що артисти, люди емоційні, люди такі, а сьогодні ще така ситуація склалася, незрозуміла, туманні перспективи про майбутнє. Кар'єра Тетяни в театрі почалася з посади завідувачки літературною частиною. Жодних конфліктів з колективом у неї не виникало. Артисти підтримали її кандидатуру, і жінка отримала посаду директорки за допомогою конкурсного відбору. Її програма з розвитку театру була визнана кращою серед програм інших претендентів. Формувалася комісія певного складу. Це три представники колективу театру, три представники громадських організацій і три представники депутатського корпусу. Тетяна запросила нашу знімальну групу на конкурсний відбір, аби продемонструвати прозорість цього заходу. На боці директорки і закон, підтверджує юрист Роман Чумак. За його словами, ситуація має лише один шлях вирішення. Законодавство, яке було внесено, до якого були внесені зміни, вони не передбачають жодного виключення. Тобто усі співробітники театру повинні пройти конкурсні комісії, з ними повинні бути укладені контракти. Тобто в незалежності від кваліфікації, від стажу роботи. Репертуарним театрам, де за кожним артистом закріплена низка ролей, не потрібна контрактна система, кажуть у ТЮЗі. Якщо актори мають намір звернутися до Кабміну із проханням переглянути закон, директорка Тетяна Цвілая запевняє, готова підтримати таку ініціативу. Аліка Піхтерева, Євген Шинкаренко та Дмитро Герасимов. Медіагрупа «Об'єктив». З 1 червня в Україні поновлять міжобласне автотранспортне і залізничне сполучення. Про це повідомив міністр інфраструктури Владислав Криклій. Нагадаємо, карантин в Україні діє з 12 березня, тоді серед іншого обмежили роботу транспорту. 17 березня закрили метро. Заходи мали діяти до 24 квітня, але їх двічі продовжували до 11 та 22 травня. З 11 травня в Україні розпочали пом'якшення карантину, 20 травня Кабмін запровадив так званий адаптивний карантин. Регіональна влада зможе послаблювати обмежувальні заходи в разі поліпшення епідситуації. Починаючи з 1 червня, ми вже переходимо до другого власне етапу, коли відновиться у нас міжобласний транспорт, у нас почне працювати залізничні перевезення, в тому числі нічні потяги. І третій етап – це вже міжнародні авіаперевезення, які у нас потенційно з 15 червня. Кабінет міністрів затвердив фінансовий план харківського заводу «Турбоатом». Документом передбачено дохід від реалізації продукції на рівні майже 3 мільярди гривень. Це дозволить забезпечити цьогоріч сплату підприємствам 712,5 мільйонів гривень податків. Основними замовниками «Турбоатому» будуть «Енергоатом» та «Укргідроенерго». Також у фінплані вказано, що завод має продовжити роботу по імпортозаміщенню обладнання із Росії. Верховна Рада підтримала у першому читанні законопроєкт щодо надання Укрпошті права здійснювати банківські послуги, відкривати поштові рахунки для зарахування пенсій, зарплат, переказів тощо. Йдеться в першу чергу про сільське населення. Автори документу стверджують, що це дасть можливість для 35% людей, які не мають доступу до банків, отримати сучасні фінансові послуги. Національний банк цей закон розкритикував. Регуляторів вважають, що Укрпошта опиниться у привілейованому становищі порівняно з банками. У рубриці «Об'єктивні ціни. Вартість десерту». На товарів можете заощадити більше 4 гривень. Курс валют від Нацбанку: долар 26 гривень 59 копійок, євро 29,14 та фунт стерлінгів 32,59.
Вода Березівська. Якість, що передається поколіннями. Спробуй смак справжньої мінеральної води Березівська. В Україні немає проблеми з мовним питанням, однак треба навести лад з мовними квотами. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час прес-конференції. Очільник держави запросив представників українських ЗМІ обговорити питання мовних квот на телебаченні та радіо. Нагадаємо, у 2016 році Верховна Рада підтримала законопроєкт щодо збільшення україномовних квот. Згідно з документом, протягом першого року після набуття чинності закону частка пісень державною мовою має становити 25%. З другого року 30, з третього 35. Для телебачення 50, 55 і 60% відповідно. Я впевнений, що з квотами треба навести порядок. Якщо є такі випадки, залучити всі телевізійні канали і інші засоби масової інформації. Давайте сядемо, проговоримо ще раз питання квот. Не ми вводили квоти, квотування було і що до нас. Я думаю, що там логіка є, але якісь деталі дуже важливі. Вони втрачені, а за ці деталі ми потім бачимо, що у нас є якась навіть несправедливість до людей, які розмовляють, ну, які не україномовні в Україні. Міносвіти затвердило графік проведення зовнішнього незалежного оцінювання. За даними Харківської облдержадміністрації, основна сесія триватиме із 25 червня до 17 липня. Результати оголосять до 29 липня. Додаткову сесію запланували на період із 23 липня до 11 серпня. Її результати визначать до 14 серпня. Як повідомили у Міносвіти, учнів допускатимуть до приміщень лише після вимірювання температури та розміщатимуть на дистанції у 1,5 метри. Держава піклується про безпечні умови проведення зовнішнього незалежного оцінювання, тому кожен учасник та інструктор буде забезпечений засобами індивідуального захисту. В пунктах тестування будуть обов'язково антисептики. Найважливіше – збереження здоров'я та життя наших дітей, випускників та педагогів. День вишиванки відзначають у 3-4 травня. Його запровадили в 2006 році. Тоді студенти одного із чернівецьких вишів прийшли на заняття у вишиванках. Згодом свято вийшло на всеукраїнський рівень. Поки це лише квадрати на білому тлі, але вже незабаром додадуть більше фарб і на асфальті з'явиться справжній український візерунок. Саме так у Харкові вирішили відзначити День вишиванки. До створення вишиванки на асфальті долучилася Олена Толстая. Жінка прийшла на захід не сама, а з доньками. Запевняє, що жодного разу не пропустили подібні харківські святкування. Був заклик такий, що намалювати вишиванку, яку б видно було з космосу. Ми не могли просидіти вдома такий день урочистий. Через те ми прийшли, ми взяли з собою крейду, взяли з собою фарбу і хочемо намалювати. Доньки Олени діляться, коли почули про захід, одразу вирішили. Цьогоріч відзначатимуть День вишиванки саме на Майдані Свободи. Та вважають, що так вони можуть проявляти свою любов до України. Ми не дорослі, ми маємо змогу допомагати лише з таких от фронтів. Тому вирішили прийти, чому б ні, допомогти. Ми з козацького роду, нам є чим пишатися. Організатори вирішили відтворити слобожанський орнамент. Для цього на асфальт спочатку нанесли білу фарбу в якості фону, потім умовно поділили його на квадрати за допомогою цегли та ниток, а вже після почали створювати малюнок. Дуже подобається. Я люблю це свято. Ну, малюю вперше, а взагалі завжди ходимо, відзначаємо обов'язково свято. Цьогоріч організатори відмовилися від проведення традиційної ходи у вишиванках. Натомість у багатьох містах України люди вітають один одного онлайн. Святкове відео записали навіть полярники зі станції «Академік Вернадський». Два кольори, мої два кольори, червоний – то любов, а чорне – то журба. Команда станції «Академік Вернадський» вітає велику землю та усіх українців, де б ви не були, з Днем вишиванки! Також у День вишиванки українці влаштували тематичні відеофлешмоби. Тож ловіть стрічку єднання.
Ніколь Костенко та Євген Шинкаренко. Медіа група «Об'єктив».